Це знову Хащі, і сьогодні дуже унікальний випуск з вами. Випуск, котрий стрельнув нам в голову цілком спонтанно. Ми, повертаючись легендарною трасою Е95 з українського Причорномор'я, з-під Одеси, де ми знімали великий фільм про німецьких колоністів, про автентику Причорноморського краю, розмовляли про шляхи, як виникли шляхи в Україні, згадували старі дороги 90-х років, які вони у нас були руїнами 2000-ми, як зараз будуються дороги, як війна призупинила будівництво цих доріг, про всі скарги нашого народу стосовно цих доріг, які Зеленський будував начебто для просування російських військ. Тобто було дуже багато балаканини. І в районі такого населеного пункту, як Криве Озеро, шматочка Миколаївської області, я згадав одразу, що ми проїжджаємо великий легендарний чорний шлях. Так, той чорний шлях, який намальований на багатьох картах від Боплана і до багатьох картографів, істориків і краєзнавців середньовіччя. Той шлях, який вів з Галичини до Чорноморя, той шлях легендарний, котрим чумаки возили сіль, той шлях, яким кримські татари та турки водили ясир на південь та продавали. І ви не повірите, ми зараз стоїмо на тому місці, саме де проходив цей шлях. Це одне з небагатьох місць, де один в один, саме по цьому місці, де зараз лежить цей асфальт. На дорозі Криве Озеро, Балта, тут 300-400 років тому назад колісьми, кіньми товклася стара курявна пильна дорога. Оцей шлях. Називався він Чорний, або деякі місцеві люди його ще називали Шпаків шлях. Про цей шлях дуже багато легенд, дуже багато пісень, басень, історій, картин, малюнків. Це легендарна історія, і сьогодні ми цієї легендарної історії торкнемося. Ми пройдемося цим чорним шляхом. А ще він є феноменальний тим, що я знаю і здогадуюсь, що в цьому краю, напевно, найбільше на всій Україні збереглося хат під стріхою. Такої кількості хат під стріхою, як тут, ви не знайдете просто ніде. Отож, поїхали дивитись на ці хати, поїхали рахувати їх і просто подивимося, скільки їх залишилось на цій ділянці траси між Кривим Озером та Балтою. Отож, неймовірна Одещина, неймовірні пригоди з хащами. Let's go! Ой, весна, весна, весняночка, де твоя дочка, паняноч? Десь у садочку шиє сорочку, десь у лорини кроїть пари. Ми, журналісти, аж з Києва, не повірте, знімаємо кіно про хати під стріхою, тому що це вже Боже, рідкість. у мене страшна хата. Як це страшно, така гарна? Вона сипеться. Ну, ми тільки заїхали з траси і першу цю вашу побачили, і нам дуже цікаво стало. Кажуть, що в вашому краю багато таких хат, що тут залишилось по селах, так? Ну, не багато, Але більше, ніж всі вони Україні. отак сипляться всі. Тобто ніхто зараз не живе? Ні, це колись батьківщина була старенька. Це ваших батьків чи ще дідів? Так, це батьків. Получається, вони купили цю хату дуже давно, більше 20 років. От, і ми так не дивимося. А ви не знаєте, якого року вона, скільки років в цій хаті? І коли це вона так перекривалася? Навіть не знаю. Ну, напевно, більше, ніж 50. Тобто 50 років назад ще крили очеретом, це виходить? Так. А очерет це... Ми обновляли її, тобто ми її самі перекривали, обновляли, бо вона ж сипеться. Ви ще в'яжете ці, як вони? Ні, я не в'яжу, там є ще люди, які що в'яжуть. Річка заростає, ходять, на Кодиму, зливають, так? І потім в'яжуть снопи, і це шиють, оце так беруть. А ви жили в такій хаті, що от ночували? Да. Класна хата. Да? Глиняна, воно ж там все з глини, стіни оці построєні. З глини і от під очеретом не жарко. Зимою не холодно, хороша хата. А ви знаєте, що багаті модні країни, такі як Голландія, Англія, що вони вертаються до такого? Я бачила. Що починають робити, тому що Да. це дуже модно Я і бачила, екологічно да. найчистіше. Дуже гарно. Воно зараз уже це таке. Так, все рівно з дороги їдемо, так за все сонце падає, краса неймовірна взагалі. Я б хотіла, її обновити, але це кошти стоїть. А колись ви пам'ятаєте, скільки в селі таких ще було? Тут Практично у всіх були такі хати. ще ви навіть пам'ятаєте? Да. Ви ще молоді пам'ятаєте? Багатьох таких хати. З глини, з очерету, з соломи. А в цій хаті не зберегло щось? Там, можливо, якісь сорочки, ще старі у вас скрині, лави такі? Нічого ж. Ні. Раніше строїли, воно, виходить, теж ми тут позакладали. От дивіться, яка у вас краса, а ви кажете, нема. Так, це мамин. О, Боже, це ж шедевр. Оце я хотіла сохранити. Оце звичайно зберігати. А можна на нього от чисто ми подивимося, дивіться, це ж скриня, якій понад сотні
років. І це ж ручна робота. Це, Ткане. я не знаю, де воно. Це веретено, це ткане. Ну, дивіться, я не експерт, але можу сказати, що це, Да. оце теж зберігайте. Оце в мене теж є такі, що... А скриня взагалі шедевр, подивіться. Оце, да, хотіла... Кльопана ще такими просто. Колись я тут жила, дивилася, щоб воно було все чистеньке, потім виїхала в місто. А ви де в Балті живете? Ні, жила в Миколаєві, потім в Одесі. А, ви Це, О. роки 4 я сюди. А це ще ваша мама чи бабка? Це моя мама з татом. Оце вони в цій хаті жили, так? Да. Матуся моя. Ой, схоже на вас. Це батько мій, так. Да. Це мій Це ж- батько. Це напівфотографія, напівмалюнок? Що це? Це потім робили так реконструкцію, типу старовинний фотошоп такий був, домальовували кісточками. Це Все. все, що батько оставив, але це- решту він спалив, вони з мамою розійшлися. Теж так не залишайте, хоч фотографії батьків заберіть, бо миші з'їдять, а потім будете шкодувати. Це саме цінне, пам'ять саме цінне. Якщо хата розвалиться, то ще хату можна відбудувати, фотографії ви ніколи не відновите, як вони пропадуть. А не знаєте, ну це ж скриня точно не ваші батьки, це ще якихось ваших бабів, Це прабабів. мамі, як придане сюди збирали. Від її мами передали. Її. Вона, виходить, в Кілії жила. Ну, це я не знаю, це теж ж Да, це, дивіться, льон. льон, я так ляне. розумію. скриня класна. В них ще інколи роки бувають, вкрай рідко, але бувають лишають роки. Але це ще царських часів скриня, 100%. Мого діда, це вже по маминій лінії, мачуха. Вона із панів. Ага, панського у роду. вас якийсь аристократичний Да, рід? вона в неї ця карета в неї була, ну така заможна жінка була вона. А потім що їх розкуркулили Да. Продала вона ту карету циганам. циганам? Циганам, да. Це у вас така сімейна легенда ходить? Циганам. Ну, це не легенда, Історія. це воно так і було. У вас хата музей зовні і музей всередині. Хотілося б цей музей, да, до ума довести, але Можете попри дорогу дійсно зробити музей. Хтось буде проїжджати, зацікавиться, буде зупинятись. Ви раптом не продаєте цю, не хочете продати? Бо зараз хтось подивиться вас в фільмі і захоче, точно будуть писати, чи ви не продаєте цю хату, бо вона біля траси одразу ж. Та от дивіться, яка у вас, не знаєте, десь яка у вас радіола тут. в Ой-ой-ой-ой-ой. Одеській області Дивіться, яка краса Боже. хлопчина, вона все Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Воно трошки болото з нього сипеться. Дивися, тут ще з пластинками. цей. Вініли. А ви слухали цю штуку? Це така радіола, так? Ніколи не слухали? Це якісь теж роки 60-ті, напевно. Тут же такі вставилися пластиночки невеличкі. Дивись. Тик-тик. Коротше, це настільки феноменально, ми тільки заїхали в Янишівку, і, не знаю, метрів перших 400 села, вже 5 хат під очеретом. 5. Це моментами більше, ніж там пройти пів Хмельницької області, чи ще якоїсь Київської. І хата, знову, в якій живуть люди. Може, навіть спробуємо зараз когось звідти знайти, з кимось поспілкуватися. Добрий день. Є хтось? Ой, добрий день. А є хтось з батьків вдома? Один. А, сам? Ну, добре. Так, типу, а ми знімаємо кіно документальне про хати під очеретом. Але ти ще малий, да? Нема 18? Мені тільки 13. А, ну, до дітей не можна знімати. Тоді. Без батьків не маємо права, да, без дозволу. Феномен цього регіону полягає ще в тому, що окрім старих хат під очеретом, тут люди відновлюють нові хати. І сьогодні, в 21 столітті, в 20-х роках 21 століття, перекривають хати заново очеретом. І ось тут лише на в'їзді в село ми вже бачимо другу хату, котра перекрита ось буквально за останні роки новим очеретом. Це просто феноменально. Я ще ніколи в Україні не бачив, окрім музеїв там. Та це просто люди живуть. Живуть в хаті, вони взяли і відновили. Вау, оце кайф. Оце Клондайк. Це навіть покруче за Полтавщину. Де суцільні руїни під Соломою, під очеретом, а тут нові хати під очеретом. І розумієте, це не музей, оце не музей, це реально хати, котрі відновлюють люди і тут живуть. Наскільки ми почули, власник знаходиться в Одесі, він живе в Одесі, але сюди приїжджає і відновив цю хату. Можливо, це хата його батьків або його дідів. Тобто повністю жиле приміщення, жила будівля, але виглядає реально як в музеї якомусь. Отак.
Я колись раніше давно про це знав, але не очікував настільки, що в Північній Одещині очерет відіграє настільки велику роль для місцевих жителів. Північна Одещина перепльовує навіть Полісся і береги річки Удай на Полтавщині, адже очерет тут просто на кожному кроці вжитку. Це десятки, якщо не сотні хат, котрі перекриті очеретом. І ось навіть такі тини. Це не паркан, це тин. Тин на Поділлі роблять з тонкого такого типу грабових або ліщинових таких патичків, гілячок. А тут вони робляться ось теж з очерету, котрі там в долині вижинаються. І бачу, у людей прямо заготовки лежать такі снопи цих очеретів, котрі вони будуть використовувати потім в себе в господарстві. Дуже класно, що ця погода така відповідає емоціям. Просто музей. От тобі Північна Одещина. Всі думають, що подивитись на Одещині. Так, це німецька архітектура, це саме місто Одеса, це Бессарабія, але ось така є нікому невідома Північна Одещина. Поділля, по суті, Поділля, частина Поділля, котра потрапила до сучасної Одеської області. А це ви ждете очерет цей? А можна вас на хвилинку розпитати за нього? Знімаємо документальне кіно про хати під очеретом в Одеській області. А ти під очерет? Так, да. Побачили, що у вас паркан, і там на подвір'ї це ви заготовляли снопи такі, так? Да? Да. А для чого це? Це чисто, щоб забор цей тин робити, так? Да? Що забор? У мене там і це, зайди подивіться. Хто? Дурник теж. А коли ви його жнете, вирізаєте? Зимою. В любу пору року можна різати? Зимою. А зимою? Ага. Ага, а що це ви зробили таке? Курник із цим загород. Курник? Це самі придумали, чи це так, що традиційно тут? Ну, напевно, традиційно. Це ще батьки так робили, Да. діди? Все. А це хата теж колись була крита, так, очеретом? Це Так. Так. А тут все село було крите очеретом? Ще донедавна, до якихось Що років. ж є хати? Та ми вже щось 4 чи 5 знайшли, та то куди там? Он там в мене у мого брата теж хата. І живуть в тій хаті люди? Так. Слухайте, а лисиця не заходить в такий курник, не прориває його носом? Ні, ми будемо мурувати його. А ще зверху обмуровувати? Да. Напевно, цим целезітом робимо. А це просто, щоб тепло було, так? Да? Оце утеплювач Він нормальний такий. краще за пінопласт любий, так? Да? Ні. А ви хату можете перекрити, якщо треба зараз? Хату перекрити. Да. Чи... Звісно, можна. Може, так? Да? Ого. Клас, то це ж супербізнес на майбутнє. Це зараз в Європі, десь в Голландії. Там воно перекривало, там, з тої сторони, ви проїхав. Так, да, ми зупинялися. Це каже, мужик якийсь з Одеси, да, захотів перекрити? Так. То хто це, ви йому крили чи ні? Ми, да. І скільки так коштує тако перекрити хату? Дорожче за жесть, напевно, так? Да? Ну, 70 тисяч. За роботу тільки. За матеріал, за роботу. А, це ви взяли з нього 70 тисяч. За снопи. Він ж по всьому селі тут збирав. Я хотів забор зробити повністю, а він мене викупив, коротше, по нормальній ціні, та я йому дав. Понятно. А за скільки часу перекрили хату? А? Хату за скільки часу перекрили? Ну, десь за неділю. За неділю. Це скільки людей? Троє. 3. Ну нормально, але ж ще снопи жали. Да. Скільки ж? З місяць. Снопи? Прошлий год тільки неділя був льотний, ми його за неділю набили. А там по привічку ще багато таких хат є десь? Чи нема? Там більше нема, да, очеретян? Нема. А туди по других селах в сторону Балти? Є. Багацько Там тут вже таких. трошки більше. Ще й більше, ніж тут. А, йо-моє, оце у вас. Там більш далі. Оце у вас край. Ще дорога київська, коротше, темуча. Оце у вас фантастичний тут. Просто чарівний край Ось якийсь. туди учі не їдьте, там це, Що там? там вино наливають. То ми якраз туди поїдемо. Добре, Ютуб дивитесь? Так. А я Да, підписаний. Хащі, пишіть, заходьте. Хащ, Янишівський хащ. А ну це канал називається Хащі. Ми поки змонтуємо, це зараз знімаємо сьогодні-завтра десь. Да. О, і мене покажуть? Ну, звісно, побачите. Прикольно, всім привіт. Будете відомі тепер на всю Янишівку, да? Вон Сережку сфоткає. Сережка, привітайся всій Україні. Прицепчик до велика, до мопеда чіпляється. А, і це ви ним возили цей очерет? Лодка дерев'яна, коротше. А де лодка? На річці вже зараз? Зараз. А що, ви рибу ловите? Ні, ще рибак. Ого, ніфіга собі, блін. Сьогодні не маєте ловити? Сьогодні вечором. Ночна рибалка. Серйозно, ночна? А що ночна? Я так більше бачив, деяка риба. Я б'ю хищника, мирно оставляю, пані. Яка тут риба є? Карась, щука. Такі нормальна щука. Є. Добре, тоді успіхи, подякували. Все, Давайте. гарно. Все. Там, Удачі. тримайте село і очеретяні хати, бо це традиція. І тільки ми заїхали на чорний шлях, Янишівка, не знаю, можливо, максимум кілометр Янишівки, 7-ма хата під соломою. Вздовж дороги, ми навіть не заглиблюємося в село. Ви уявляєте цей рівень? Це феномен, мій мозок відмовляється в це вірити. Я знав, що їх тут багато, але до такого рівня просто емоції починають зашкалювати.
всім обов'язково сюди їхати. Це ж буквально 1,5 кілометра від Київської траси чи 2. Одеса-Київ траса, все. Музей під відкритим небом. Ось вона, справжня Україна. Ну, насправді, я вам зізнаюся, що у мене завжди було якесь предвзяте трошки ставлення до Одеської області, тому що я її більше знаю як Причорномор'я. Тут, звичайно, на смак і колір товаришів немає, але я не дуже люблю причорноморську цю степову природу, адже вона така сурова. І там дуже мало зелені, дуже мало таких водойм, окрім самого моря. Така, дійсно, степ напівпустеля. Але те, що ми зараз бачимо на північній Одещині, подивіться, тут це просто якісь райські місця, знаєте, молочні ріки і киселеві берега. Хіба це не воно? Оце така справжня Україна з якихось картин класиків. Кращих місць просто не знайти. Ну, уявляєте, отут ставиш намет, і отут біля цієї річечки з цілими солом'яними хатами от тусуєшся, живеш отут весною. Боже, яка прекрасна земля і красива. Тупо рай земний. Колись в цих селах всі хати були під очеретом. І ось хати, які позанепадали, от порозвалювалися, глиняні хати лежать. Тут лише видно такі залишки кулів, котрі навіть досі повністю не позгнивали. Ось тут вони валяються. Тобто ця хата була теж така під очеретом, зібраним на берегах річки Кодима. Вже під готель якийсь, да, чи що робиться? Чи як садиба якась? Ну да. Ага. Так, Волки, Сосниця, вообще директор цех в Одесі. А, теж Одеса. Таврієве навіть оце. Музельов. А, серйозно? Це він сюди в селах собі тут такі хатки відновлює? Да, а це тут люди жили, ну, поскуплював це все. Бачите, є ще дивовижні винятки. Ми повернули взагалі в глуху вулицю, тому що нам цікаво було з'їхати з основної траси, тому що ми думали, тут буде більш глухіше. А виявляється, тут навпаки, якраз під горою, на якійсь другорядній вулиці села Бобрик. Це Бобрик другий, здається, ми переїхали на цю сторону. І тут навіть, от, говорять, власник в мережі всіх гіпермаркетів в Україні Таврія В викупив тут частину землі, викупив старі хати і так от їх відновлює, реінувує. Реінновацією займається, приїздить сюди відпочивати. Коли почалась війна, він в ці будинки заселяв переселенців, людей, котрі тікали від війни. Така цікавня. Дуже гарно розмальовано. Розмальовано, як ви зрозуміли, не знаю, чи було чути, я повторю на всяк випадок, місцевим художником. Є людина з місцевості, яка от такі традиційні орнаменти, напевно, цього краю змальовує. Або це просто його фантазія, уява, але виглядає автентично, виглядає класно. Доброго дня вам! Дивіться, ми журналісти аж з Києва знімаємо кіно про такі красиві хати, які полишались під очеретом. І просто не могли оминути вашу стороною. Їдемо, така гарна хата, і ще ви тут в хустці на фоні неї. Краса. Розкажете щось за вашу хату трошки? А що сказати? О. Що ви не бачите? Ми бачимо, це ви ж робили вже, крили її? Чи... Да. А в яких роках крили? Та я вже не пам'ятаю. Треба накрити знову, бо... Маєте переробляти, так? Да. А ви самі робите, йдете жнете самі очерет? А самі син очерець, а другі шиють, бо ми не вміємо. А, люди є спеціальні, які шиють в селі такі? Да, да. А багато таких майстрів лишилося, що шиють? Так треба шукати їх. Шукати треба. Да, бо як називається, ті, які старі, вже немає. А чим його зшивають, скажіть? Докупи його чим зшивають, скріплюють? Це як його проволокою. Проволокою такою? Да. А якщо проволоки немає, то в сторону чим зшивали? Це як його висока є така. А, з осоки, так? Да. Я знаю, попри річку теж росте, так? Ну так, да, на річку такого, високо, ну такого. А ви самі не звідси родом десь, чи звідси? Я з Молдавії. А, ви з Молдавії? Да. То ви по-молдавськи говорите? Ні, нема з ким. А так то знаєте румунську молдавську мову? Ну да. Ого, але українську розумієте, як я з вами говорю, все? Ну, як його, вже син вже 35 років. Так що А ви з Молдови звідки саме? Телінівський район, село Союзне, Кишинівська область вже. Так це ви за Радянського Союзу сюди переїхали, так? Так, да, тут. А тут багато людей такі теж з Молдови, так? Є. Ого, цікавня. А у вас там теж є такі хати під очеретом в Молдові? Є. Теж, так? Моя хата була під Зучерєду в Молдавії.
краса, то ви все життя під очеретом живете. Да. Ну, я хотела під шифер, продали. Та й думаю, якщо нема, що я буду на дорозі, от там я купила теж під очерет. Тут теж ваша хата? Да. Тоді дуже важливе питання. Скільки ціна хати от під соломою в вашому селі? Ото? Да. Ну то по Совєтський Союз 500 рублів дала. А якби ви зараз продавали, за скільки б продали? Навірно, більше. Ну, Ну я не продаю, бо в в мене доларах. Якби $1000 ми вам дали, продали б? Ні, 2000. не продаю, бо в мене син в армії. В армії служить, так? Да, і 4 внуки. Той сказала, і по-молдавськи забули, і хорошо по-українськи, не знаю. Да? А вже така суміш молдавсько-українсько-російська, так? Да. Ну, у нас і в школі Молдавії російська мова була, Ага. і французька. Французька? Да. Так ви ще знаєте французьку чуть-чуть. Вже і забули французьку. Добре, то ми пофотографуємо цю вашу хату трошки, цю і цю, добре? Ну, як хочете. Як вам в ній? Зимою тепло, так? Да? Конечно, если будешь палить тепло, если не будешь палить, не будет тепло. А ви тут робите вино? Все привезли сюди? Нема. Виноград нема. А, нема винограду? Ой, у вас старий там теж такий лава, да? Ну, такое. А радіо яке слухаєте? Молдавське ловить? И молдавский, и такой. Ви слухаєте все, розумієте, що там, да? Все молдавське. Да, еще чуть-чуть разумею. Если буду еще жить тут, вообще ничего не буду. Це ваш син нажав, да? Ото стоїть? Ты где? От оті снапки. То син нажав, да? Да. А як ви виносите його просто з річки на руках, приносите сюди, да? Ну, подвода есть А тут. подвода, коні, да? Подвода? Кони, да. Ну, это красиво, нормально. Ну, у мене в Молдавії теж під очерет було все. Да й жили, що ж такое. Та шифер то не красиво, а це красиво. Да. Набагато красивіше. Що це? Красиво? Та ні. Совєтський Союз. Це історія Да. і майбутнє. Черед накрыть хорошо, красиво. Ну, я не знаю, где их шукать. Вот такие старики уже умерли. Надо шукать молодые, и они так дорого берут. Прошлый год сказала, что придем, накроем, а он скажет, что 20 тысяч. И откуда взять их? 20 тисяч гривень. Да, накрыть хату. Це поремонтувати чисто, так? Не, вообще Повністю накрыть. з нуля, так? Да. $500 накрити хату очеретом. Це з матеріалом чи без матеріалу? Без материала, наш материал. А ви самі нарізаєте матеріал? Да, Ага, чисто за роботу. да. Вот. Haide mandriorule, haide mandriorule, nu te tare scutură, nu te tare scutură. Că ești ca ben caceara, că ești ca ben caceara, nu te tare scățăi, nu te tare scățăi. Tra la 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 la. А не підскажете, будь ласка, тут до річки можна пройти через це подвір'я? Чиєсь? А там ніби замкнено. Бо ми побачили там таке, як причал, не причал, мостик. Хотіли до нього підійти. Та він той причал А замкнув. то через цю калітку заходь. Цю ви кажете, бо ми тут будемо. Ходили колись люди, а новий хазяїн купив хату, та вже ворота поклав, вже все, не може йти. Ну і до теж хата продалася, тепер хазяї гарненько ухажують за нею. Вона ще курненька. А у вас багато хто ухажує? Бачили, що нові хати роблять прямо? Очеретом? Да, криють стріх. Там, Там наверно, взагалі у тому селі другому там Ми- скуплюють такі хати, ми бачили. спеціально роблять з очерету. А десіти, коротше, там крутізна. А не продають у вас хати тут ніхто під очеретом? Ну, ця стоїть мені, Та так? нічого не продають. Ні, Ця ця, продана, ця теж продана. А по чому продавали, хоч не знаєте? Ну, цю продали за $900. $900 це гарна хата? А що це? Ого, я би сам купив її за $900. Ну, У вас більше нема таких тут хат за $900? але він скільки год це дядько продавав, ніхто не давав такі гроші, вибачте мене, бо це казав дуже дорого. А тепер хата до річки стоїть $10 000 у нас. Отут, так? Да. О, А чого? Да, оце вже 10 буде стоїти до річки. А чого вона її не хоче продавати? Вона що не захвалитися Ну, там? вона хоче дітям лишити тіті А хати. Боже, так хто ж прийдеться це Сірожа робити? казав, що воно закінчиться війна, построїть собі, ну він в Одесі, приїде, построїть собі для дітей своїх. А що ви там нас? Що ви? знімаємо кіно, що ви розказуєте? От, блядь. МАРСР. Чи чули ви колись таку республіку МАРСР? Абревіатура означає Молдовська Автономна Радянська Соціалістична Республіка.
І свого часу, з 1924 по 1940 рік, саме на цих теренах існувала вона. Це чергове квазіутворення, видумане більшовицькими лідерами, комуністичними лідерами, на чолі з Котовським, на чолі з Фрунзе, котрий мав румунське походження. Так, саме правильно, румунське походження, адже загалом така нація, як молдовани, і така державність, як Молдова, вона видумана більше з Російською імперією, потім активно підтримувалася Радянським Союзом для того, аби роздрібнити Румунію. Так, старе, банальне це правило. Розділяй і володарюй. І аби мати вплив на Волохію, аби мати вплив на Румунію, що це, по суті, Волохія, Румунія – це синоніми, просто стара назва Румунії – це Волохія. Відтяти від неї шматок росіяни свого часу етнографічний, історично-етнографічний район Румунії, котрий носить назву Молдова, вирішили зробити окремою країною, окремою республікою. Ще в часи Російської імперії воно входило до Бесарабської губернії, а потім з часом ці роки, які я назвав, вони тут на цих теренах утворили таку автономну республіку в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так, насправді в цій місцевості в деяких селах до 10% може сягати румунське населення. Так, будемо правильно його називати румунське, не молдовське населення, а румунське населення. Тому що молдовське – це те саме, що з українців виділяти подоляни і називати його окремим населенням. Ні, це не подобається лише росіянам і проросійському елементу. Хоча молдавське населення тут ніколи не сягало більше 10% бар'єру. Я згадав ще Котовського, тому що це зараз Подільський район, і Котовський був одним з засновників цієї республіки. І Григорій Котовський, а місто Подільськ донедавна, здається, 2016 року носило назву Котовськ. І дуже болісно перейменовувалося, але багато людей не знає, хто такий Котовський. Так, це одіозний радянський лідер, одіозний радянський воєначальник, якого сама радянська влада і знищила, але відомий він в першу чергу своїми грабежами. Як він грабував Одесу, як він грабував інтелігенцію Одеси, навколишні села Одещини, жив в найдорожчих, найкращих готелях Одеси, з найдорожчими повіями Одеси і просто ледь не кілограмами винюхуючи тоді кокаїн, котрий в портовому місті Одеса тоді теж розсипався мішками. До речі, мало, можливо, хтось з вас знає, але революція 17-20-х років Російської імперії дуже великій почесті будувалася на цьому допінгу, на кокаїні. І тоді еліта, та й не тільки еліта, а матроси, це називався навіть матросський коктейль, коли матроси мішали кокаїн з горілкою, зі спіртом і випивали це залпом. Так, поцікавтеся, згадайте такі історії. Навіть сам Булгаков, котрого зараз багато хто не любить, він багато разів про це описував. Котовського вбили сама більшовицька влада, але вона зробила з нього, знаєте, такого, намагалася зробити культ і навіть забальзамували після його смерті в 24-му чи 25-му році, я вже неважливо рік його смерті, вбивства, вони його забальзамували і в місті, котре називалося Бірзула, вони тоді в 26-му році, здається, назвали Котовськом, і в центрі Котовська збудували такий мавзолей, де забальзамували труп Котовського, щоб на нього люди ходили поклонятися. В 40-ві роки румунська окупаційна влада, котра завоювала ці території, розбила цей саркофаг, але якісь там комуністичні прихильники знайшли його рештки і десь їх заховали на кладовище аж до приходу радянської влади. І саме цікаво, потім після війни в 60-х роках цей мавзолей відновили. І сьогодні, в 2024 році, на 3-му році повномасштабної війни, той їхній представник лежить досі забальзамований в центрі сучасного Подільська. І він не попадає під канони декомунізації за те, що це начебто поховання. Ніхто з цим нічого не може зробити без дозволу його родичів. Я не шукав, де його родичі, але можу логічно догадати, що його родичі десь проживають у Московії. Ту країну, так, врешті-решт ми маємо вже давним-давно почати називати Московією, повернути її історичну назву. Без їх дозволу так не можна цей труп витягати, і він досі лежить. І якщо я не помиляюсь, це один з 2 мавзолеїв на всю Україну, де лежать забальзамовані тіла людей. Так, як в Москві лежить товариш Ленін, так само інших 2 мавзолеї знаходяться в Україні в Одеській області. Це Покровськ і це, здається, Болград, де там ще якийсь російський знов воєначальник, якийсь російський генерал забальзамований. Ось така то історія. Але, можливо, якщо я помилився, виправте мене, але, здається, я тут правий, що в Україні є зараз лише 2 трупа, котрі лежать в цьому спірті замариновані. І ці 2 трупа знаходяться в Одеській області. І ці 2 трупа, по суті, російським лідерам. Хоча сам Котовський був за походженням румуно-українець, але він відрізнявся дуже страшною ненавистю до українців, а в першу чергу до україномовних. Коли він на допиті сам особисто допитував полонених, якщо полонений йому хоч одне слово вимовляв українською, це задокументовано в спогадах, Котовський робив йому постріл в голову з власного нагана. От така цікавинка історична, котра напряму пов'язана з цими краями. Але слід не забувати, що в цих краях, окрім такого його персонажа, як Котовський, ще були місцеві отамани, такі як Заболотні, такі як
кошовий, котрі мали загони по кілька тисяч чоловік і рубали тут червоних. Але їх ніхто не знає практично, окрім дослідників, окрім істориків. І ними тут не увіковічнені назви вулиць і населених пунктів. А Котовський досі лежить в центрі. Тут дуже багато населених пунктів, котрі носять дублюючі назви. Там Бобрик перший, Бобрик другий і так далі, тому подібне. Тобто спочатку Бобрик був засновувався на цій польській території, як пишеться у спогадах, літописах, ляцькі села. Ляцькі села, тобто ляцькі села, польські села. А з цієї сторони потім дублюючі села засновувалися. Ну і ми ж знову повернули чергову вуличку, і тут вже 8, 9, 10 хата під стріху. Я не знаю, чи ми далі навіть зможемо їх рахувати. Тому що тут це настільки звичне явище, що місцеві такі, а що ви шукаєте? Це типа, наче як в якесь село на Вінниччині зайдеш і будеш шукати хати під шифером. Типу, для людей взагалі тут нічого дивного немає в цих хатах. А для нас це, це самий фантастичний туристичний шлях автентичної України під очеретяними стріхами. Ще 500 метрів прорухались, 14 хат лише в Янишівці. Це просто фантастика. Просто дуже страшно дме Варгати. Саме так у нас на Поділлі, на тому південно-західному, можна сказати. Тобто на півдні Хмельницької області моя бабця завжди говорить, і старші люди говорять на вітер. Дме Варгати, або інколи вітрисько. Як в ваших регіонах говорять на вітер? Згадайте, як говорили ваші діди, баби, як ваші батьки, бо дуже цікаво ці різноманітні назви вітру, як на нього говорили, коли дме такий шалений вітер. А у нас натомість Янишівка, ми прорухали ще буквально 150 метрів. І у нас 17-18, і вон прямо 19-20 хата під стріхою. Це просто шок, від якого я офігіваю. Йдемте пройдемося. Ми ще в ідеальну пору сюди попали, адже поки не піднялася зелень, з'явилося листя на цих всіх кущах, на цих всіх справжніх хащах, і через них можна бачити оці хати. І говорять, це ми достеменно не досліджуємо село, ми не петляємо цими вуличками, різноманітними розгалуженнями всього села, а їдемо лише так по основній трасі, і те, що візуально бачимо, зупиняємося. Оце 19-20 скарб сьогодні на нашому рахунку. Знаєте, будемо їх рахувати, будемо називати їх нашими скарбами. Та тут прекрасно влаштовувати веломаршрут, тому що ідеальна траса. По цих селах ідеальна траса, тут немає великих горбів, рівна дорога. Ви можете зробити ідеальну веломандрівку цими селами і досліджувати їх. Тобто машиною довести велосипеди до Київської траси і рушити в сторону Балти. Просто буде феноменальна екскурсія. Можна пішки йти попри річку Кодима. Ми зараз автівкою тут подорожуємо, але в майбутньому я би 21 хата, 21-й скарб хата. Скарб я їх назвав. Просто капець. Всередині нічого цікавого, цілковиті руїни. І всі ще маленькі зараз глянемо. Але вже хочеться таке відчуття, що потрібно дуже швидко рухатися, тому що їх так багато. І відчуття, що попереду нас чекають ще самі головні скарби. Але воно так і буде. Дивіться нас далі. Ось це річка Кодима, такий неписаний свого часу кордон між Річчю Посполитою і туди Диким полем, між татарами. Адже в ті часи не було таких кордонів, як зараз, там до метра, прямо зі стовпчиками. Вони були такі умовні. Отак умовно по ріках. Тут живуть, типу, поляки або польсько піддані, більшій своїй мірі українці, польські магнати, шляхтичі, а там вже татарська орда. І туди так негласно ніхто не ходить. Тут, звичайно, ніяких митниць не було, прямо стовпчиків. Міг хтось теоретично зайти на ту сторону, але не робилося це все під страхом смерті, а вже зайдеш туди і тебе швидше всього там в ясир заберуть, пограбують. Тобто цих мостів, насипів таких якби не було. От вона природній кордон, річка Кодима, і вздовж неї цей чорний шлях, яким ми продовжуємо далі свій шлях. – 36-та хата на нашому шляху, буквально за 1,5 години мандрівки. Оце село Бобрик другий. Це та історія, що я говорив про дублюючі назви сіл. Адже перші населені пункти виникли там, на лівому березі річки Кодима, тобто на польській стороні, яка була в Речі Посполитій свого часу, а потім тут дублюючі виникали. Це Бобрик другий. Це все починається ще з Кривого озера. Є Криве озеро просто, є Криве озеро друге. Є Бобрик перший, Бобрик другий. Потім далі Познанка перша. На карті не бачу, є, да, Познанка друга є. І так далі воно все пішло. Так, цікаво. Ясенова перша, Ясенова друге. І тобто перше завжди знаходиться на лівому березі річки, друге завжди знаходиться тут на правому. Ось така історія. І це 37-ма хата, яку ми зустріли, просто рандомно рухаючися вуличками вздовж річки Кодима, вздовж чорного шляху або по самому чорному шляху.
44-й скарб між Бобриком другим і Гвоздавкою другою. Я навіть не можу зрозуміти, в якому селі ми вже знаходимося, адже вони тут зливаються такою агломерацією вздовж річки Кодима. І все ж таки, чому це скарб? Чому ми їх назвали скарбами? Адже це кожна хата під стріхою, чомусь мені хочеться інколи сказати під соломою, хоча, власне, тут не під соломою, тут вона під очеретом, але це не важливо. Різниця лише в матеріалі виглядає, і принцип функціоналу як в них всіх однаковий. Адже ці всі хати в нас, я думаю, в кожного з вас зараз, глядачів, у мене особисто, викликають якесь душевне тепло і душевний трепет. Тому що так побудований наш людський мозок, наш мозок любить ностальгувати і те ще минуле, що пройшло і те, що зникає, придавати йому якихось таких ноток і окрасок чогось виключно красивого і чогось, що викликає щем у нашому серці, лише одну доброту і позитив при цьому згадуючи, забуваючи все лихе і все важке, що з тим пов'язано. Але врешті не будемо до лихого повертатись, не будемо до складного повертатись, так будемо лише до доброго повертатися, згадувати те традиційне українське село, котре змальовували художники, котре оспівувалося в піснях і в старих фільмах, і село, яке виглядало ось так, що навіть 100 років тому назад 90 з чимось відсотків всіх українських сіл виглядало так. А якщо ми візьмемо 200 років назад чи 1000 років тому назад, всі населені пункти, всі будівлі в населених пунктах, особливо в сільських населених пунктах, за винятком шляхетних, багатих, де була черепиця, покривалося ось такою покрівлею, чи то соломою, чи то очеретом, інколи в Карпатах дерев'яним гонтом. А походить воно, напевно, ще з тих часів, коли людина взагалі з печери вийшла, коли людина почала будувати свої перші хати. Це і трипільці будували свої легендарні двоповерхові хати, перекриваючи отак. І якщо скіфи, сармати були кочовиками, але якщо вони десь ставали, все одно вони робили якісь помешкання, вони їх теж, напевно, отак очеретом перекривали. Тобто тут, саме ось тут, в таких стріхах, більше не в стінах, не в вікнах зі скла, не в вапні, а саме в стріхах закладений такий генетичний код людей, народів, котрі проживали на цій території на тисячі, якщо не на десятки тисяч років тому в минуле. Тому звідси відчувається оце таке душевне тепло і ця така потужна сила, яку хочеться досліджувати, хочеться фотографувати. І оце вже 44-та хата, і ми практично кожну з них фотографуємо, біля кожної зупиняємося. Хоча в один момент це вже починає бути мовітоном, і для місцевих жителів в цьому нічого немає дивного. Вони на нас дивляться на нас, а що, хата як хата, кажуть, ну, а що там фотографувати, та ж їх тут ціла купа. Але це шедеври, це історичні скарби, які потрібно відзнімати, тому що вони йдуть в небуття. І це єдиний край в Україні, де їх залишилося найбільше. Це феноменальна пам'ятка. До речі, от ми зараз знімаємо, нас побачив місцевий чоловік, йде нам на зустріч. Звичайно, люди цікавляться під час війни, хто знімає на камери. Зараз він нас запитає, хлопця, що ви знімаєте, ми розкажемо. І я сподіваюся, що він нам щось цікаве розкаже про цю хату. Але лотерея, от як людина з нами буде спілкуватися. Отож, чекаємо. Зацікавили, що ми робимо таке, так? Та, напевно, знімаєте цю хату. Звичайно, вгадали. Ми поки їдемо по трасі, вже 44-ту нарахували. Тут, по Бобрику? Ні, ми їдемо від Кривого озера. А, від Кривого. Мені здається, на всю Київську область 44 не знайдеться хати, чи там на яку. Не буде. А це ваша хата чи ні? Так. А ви ще жили в ній? Моя бабка жила. А не вмієте цю стріху робити? Ні. Ніколи не робили вже? Ні. А люди, я навіть вже не знаю, хтось може. Були діди старіші, старші за мене набагато. Мені 55, а вони ще старші були. За цю хату, як ви думаєте, 15 тисяч доларів давали. Серйозно? Так. І не продали? Ні. А чого? Не знаю. То це у вас тут такі ціни по 15 тисяч доларів за хату? Ні. Діло в тому, відколи війна почалась, вон там хатина стоїть, ну, камінна вона. Так. А рядом була теж зглиняна. От ті дві хати, там нічого немає, по 10 тисяч доларів за них дали. Дали? Да, ваші хлопці з Києва. Мали щось робити, пляж, базу відпочинку. У нас з тої сторони є база відпочинку, з тої сторони річки. І щось не виїхали, і в цьому році нічого, в прошлому році нічого не робили. Слухайте, то у вас не бідні села, у вас квартири майже як скоро як в Одесі ціна буде. Так, да. Ну в селі було колись 2200 дворів, так. А зараз? а зараз чоловік 250 залишилося. 250 чоловік? Десь примерно так. Це Любашовський колишній район? Так. Да. А зараз Подільський став, так? Зараз Подільський, так. Двоє малих були в Одесі, вони приписані в мене були. Вони того числились. Знаєте як? А працювали в Одесі, зараз служать. Вас багато тут служить. Ми з ким не говоримо, дуже багато звідси хлопців. У нас нема вже тут одні такі пенсіонери поставалися. Тут немає людей. А так, що далі в Демігрі ще багато хат таких, так? Таких хат рідко.
Тут одна є ще. А нам так казали рідко, ми вже 44 штуки знайшли рідко. Ви не хочете відновити? Нема за що тут, жити нема за що, не то, що відновити. Це пам'ять, це історія. Такого вже по всій Україні мало лишилося. У вас тут просто якийсь заповідник скарбів. Це ж ми говоримо, знімаємо фільм, говоримо людям, що тут треба робити туристичний маршрут на велосипедах, пішки, щоб люди дивилися на це. Ми по всій Україні їздимо, що стільки, навіть близько так не бачили. Стільки хат. Кожному з нас слід пам'ятати, що в далекому минулому ми всі походимо з печер. В трошки менш минулому ми всі абсолютно походимо з села. І ми всі, абсолютно кожен з нас походить з цих хат під стріхою, з цих хат під очеретом. Коротше, я людина, яка вже бачила багато хатів, багато колориту, багато автентики. Щоб в одному місці людина волочила кіньми город, позаду нього стояв журавель з криниці справжній, котрим дістають воду, а ще за журавлем одразу три хати під стріхою стоять, під очеретом, і це все в одному місці, і це все в Одеській області. Це просто щось тут я не знаю, мене аж дихання зашкалює. Це 19 століття, 18, 17, чи це 2024 рік 21 століття. Це в хорошому плані. А вон і новий будинок двохповерховий під сучасною черепицею. Просто як тут все поєднується. Я такого поєднання, просто, я думаю, в Європі навряд чи вже десь знайдете в Європі. А то і в світі вже потрібно пошукати. Ми останні білі люди на цій планеті, серед яких можна знайти отаку дивовижу і таку прекрасність. Таке сплетіння і перехрестя всіх часів. Добрий день. Це ви що, під картоплю волочите? Так. Чи це як боронина, чи як це кажете? Так. А то хата не ваша ще під стріхою? Я не звідси. А ви звідки? Я з Бобрика. З Бобрика? З другого? Так. А у вас хата теж під стріхою ще чи ні? Там, в Бобрику у вас хата під стріхою? Так. Ого, а то багато вам городів за весну треба обробити? Хто наймає? А скільки платять за сотку? 15 гривень за сотку. А тут скільки соток в цьому городі? 20. 20 соток? А то це ви 300 гривень заробляєте, як це ви обробляєте. Тяжка робота чи не дуже? Не дуже. То ви любите таке, так, з кіньми? Так. Там галіші коні. Які? Свої. А це що має бути? У вас якась картопля чи бараболя, як вас тут кажуть? Не знаю, що чули посади. А як ви називаєте? Бараболя кажете чи картопля тут? Картопля. Картофля. Тако через Ф, картофля. Так. О, то цікаво. Добре, гарного вам дня і гарної роботи. Гайде. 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 До речі, 99-та хата. 99-та хата під стріхою. Якийсь просто розвал. Ми всього лиш навсього подолали 19 кілометрів чорного шляху або біля нього, тому що чорний шлях, де на цій стороні, де видно фури, ми переїхали на правий берег річки Кодима, тобто на цю татарську, так би мовити, сторону, котра була 300-400 років тому назад татарською. І що ми хочемо сказати? Ми приїхали всього лиш навсього повноцінно 3 населених пункти. Знаєте, яку кількість скарбів ми знайшли? 137. У 3 населених пунктах колишнього Любашівського району. Тобто ми навіть не проїхали половини шляху до Балти. Уявляєте, що там робиться далі на шляху до Балти? Тому це вкотре доказ, що скарби
Скарби в прямому сенсі, скарби в переносному сенсі лежать в нас під носом. Просто потрібно навчитися їх бачити. Просто потрібно навчитися по-іншому дивитись на ситуацію і на світ, який нас оточує. Ніколи не говорити, да що в нас тут цікаво, да в нас тут нічого немає. Але в нас така склалася в людей ця історія, що так, Одеса дуже велике місто, Одеса дуже красиве місто, але воно, на жаль, собою затьмярює практично всю область, і особливо північна частина Одещини лишається поза увагою, поза туристичною увагою, поза економічною увагою. І є ще такий прикрий момент, що вона на себе дуже тисне. Вона тисне на людей, і люди, котрі звідси потім згодом виїжджають до Одеси, вони дуже швидко асимілюються і, на жаль, дуже швидко русифікуються. Це було в Російській імперії, це було в радянські часи, і, на жаль, це продовжується зараз, навіть на 3-му році повномасштабної, кривавої, підлої війни, яку Росія розв'язала проти України. І ми цим самим граємо на руку Росії. Тому що вони дивляться, приїжджають в Одесу і думають, ну, русський город, всі розмовляють по-русски. Але в Одесі вихідці ось цих сіл, з цієї північної Одещини, з Кропивниччини, з Миколаївщини, ну, шановні, вас там більше половини. Справді етнічних росіян там залишилась жменька. Там залишилося взагалі мізер євреїв, котрі свого часу там проживали. Основну масу населення сьогоднішньої Одеси, 80% складають українці, переселенці з таких красивих земель. Але на яких тисне ще досі цей імперський комплекс меншовартості, котрі дуже легко піддаються цьому впливу. Ми за попередні зйомки в Одесі, там перебуваючи 4 дні, зустріли десь 5 чи 6 людей, котрі родом з області, або їхні батьки родом з області, але їм вже вкрай важко дуже розмовляти українською. Потрібно досліджувати Україну. Коли ви її будете досліджувати, тоді ви її зможете по-справжньому любити, а коли ви будете її по-справжньому любити, ви будете хотіти, аби вона розвивалася, аби ви розвивалися в цій країні, і лише за такою формулою, за таким рецептом в нас в майбутньому вийде якісна, хороша держава, в якій буде не соромно і комфортно всім нам проживати. Ми сьогодні навели цей приклад. Спонтанно звернули з Одеської траси, проїхавши лише 18 кілометрів, і ви бачите, скільки пригод нас застало тут. Без всякої підготовки, без всяких сценаріїв, без всякої режисури. Просто отак. 3 хлопців, натхненних жагою і мандрами до пізнання рідного краю. На 2 половини соломи і глини, ліплина і стіна, трохи облуплена, ластівки у стрісі, значко звели.